Розширено перелік складних життєвих обставин, на подолання яких може надаватися матеріальна допомога з фонду міського голови та депутатів Черкаської міської ради. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету міської ради. Про це інформує департамент соціальної політики. Відтепер право на матеріальну допомогу мають члени сімей загиблих чи зниклих безвісти під час захисту батьківщини у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, віднесені до таких сімейним кодексом України.